Вітаю вас. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події в Україні на цю годину. Найважливіше таке. Вибух у Миколаєві. В багатоповерхівці зруйновані 3 поверхи. Одна людина загинула, 5 поранені. Був Донбас, став Донрес. Як і за що голосували жителі Донецької та Луганської областей на так званих референдумах? На сході антитерористична операція. Між бойовиками розбрат. Сепаратисти ділять владу в самопроголошеній Донецькій республіці. Одна людина загинула і 5 поранених внаслідок вибуху в житловому будинку в Миколаєві. Постраждав 10-річний хлопчик. Про це повідомили в Міністерстві з надзвичайних ситуацій. У зруйновані опорні конструкції 3 поверхів. Місцева влада розселяє людей, які опинилися просто неба. Зараз на місці трагедії працюють рятувальники, які з'ясовують причини вибуху. За попередньою інформацією, він міг статися через витік газу. За 2 місяці протистоянь в Донецькій області загинуло 49 людей. Про це повідомили в департаменті охорони здоров'я регіону. 250 людей надійшли до медиків із вогнепальними пораненнями. 70 із них досі на лікарняних ліжках. Роботу влади повністю або частково паралізовано в 6 містах області. Чим нині живе Схід і як відбувається антитерористична операція, покаже Анастасія Асєєва. Командир бойовиків на Донбасі Ігор Гіркін на прізвисько «Стрілок» захопив владу в самопроголошеній Донецькій республіці. Колишніх лідерів сепаратистів Силоміць усунули його люди. Саме підполковник російської розвідки Гіркін тиснув на членів ЦВК самопроголошеної ДНР, щоб ті терміново підрахували результати референдуму. Більше того, «Стрілка» називають одним із основних винуватців заворушень у Слов'янську. Учора стався переворот. Пургіна, Лягіна та Маковича усунула від прийняття рішень група людей на чолі з особою, яка представилася помічником стрілка зі Слов'янська. Тим часом світло на фінансове забезпечення сепаратистів вирішив пролити Павло Губарєв, самопроголошений губернатор Донецької області. Він зізнався, що отримував гроші від Ріната Ахметова та партії регіонів. Втративши владу, вони вирішили вдатися до найбрудніших методів і профінансувати громадянську війну. Виявилося, що 2/3 активістів уже на отриманні олігарха Ріната Ахметова. Дуже невелика група осіб зберігала вірність ідеї, але при цьому однаково брала гроші. Гроші брали всі. Заяву Губарєва Рінат Ахметов уже спростував. Не забарилися з відповіддю і в партії регіонів. Народного губернатора назвали аферистом і самозванцем. Якщо пояснювати доступно, картина виглядає приблизно так. Група бомжів із пляжу в Туапсе приводить свого ватажка в Краснодарську думу і заявляє: «Ось ваш новий народний губернатор». В кращому випадку вся ця компанія на чолі з лідером опиниться в божевільні. Натомість фінансувати народні дружини у Маріуполі Рінат Ахметов вирішив відкрито. Патрулі з дружинників та міліціонерів оберігатимуть місто від сепаратистів і мародерів. На міліцію та правоохоронців там уже ніхто не покладається. Немає міліції в Донецькій області. Немає. Там є якісь люди у формі ходять. Проте розраховувати на них, як на охоронців правопорядку, як на людей, які захищають громадян, Конституцію України неможливо. Не хочуть боротися за спокій Сходу і призовники з Чернівців. 550 хлопців-строковиків звідти відрядили до Луганська боротися із сепаратистами. Утім, прийняли їх вкрай непривітно. Батьки б'ють на сполох. Місце населення знімало штани, показувало голе задніці, звільнення за подробності. І по всій дорозі транспаранти, бандери, фашисти убирають геть, понимаете? Посади просто не понимают, что они там делают. Дух патриотизма можете списать никакой. Потому что я не понимаю, на кой черт я тут нужен. Я страну не защищаю, потому что местное население говорит мне, пошел ты сам знаешь куда. Та справжнє протистояння ще попереду, запевняють військові експерти. До президентських виборів в Україні Росія може знову підкинути хмизу в сепаратистське багаття на Сході. Те, що Путін відхрестився від так званого референдуму, зовсім не означає, що Путін не підтримує ці дії. Більше того,
Путін це буде і надалі підтримувати приховано. Варто сподіватися на те, що терористи вже й між собою спільної мови знайти не можуть. У понеділок під Слов'янськом вони з'ясовували стосунки та ділили владу за допомогою вогнепальної зброї. Силовики у перестрілці участі не брали. Інформації про постраждалих немає. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес». З нами на прямому телефонному зв'язку Сергій Бабаєв, журналіст із Маріуполя. Про обстановку в місті поговоримо. У соціальних мережах, а також різні медіа пишуть про розгул бандитів і мародерів. Сергію, добрий вечір. Добрий вечір. Що із цього правда? Накануні в Маріуполі так називаємого референдуму сторонники Донецкой Народной Республики еще подсчитывают так называемые бюллетени. Итогов этого опроса по участкам, в частности по мариупольским участкам, пока нет. Никто заявление сегодня по этому поводу не делал. При этом сегодня утром горожане, живущие около центральной улицы города, проспекта Ленина, проснулись от звуков выстрелов, стреляли около часа одиночными. Между тем, сторонники ДНР сегодня баррикады дороги в центре города, вокруг городского совета, который недавно сгорел, перекрывают покрышками, мебелью, автомобилями. Кое-где сторонники ДНР успели соорудить ограды в несколько рядов. Для усиления баррикад ДНРовцы используют БТР и легкий бронированный пехотный автомобиль, который они взяли в оставленный накануне военными Мариупольской части внутренних войск, а также сожженную БМП, захваченную военными 9 мая. Транспорта в центре города почти нет. Автобусы, троллейбусы объезжают дороги, перегороженные баррикадами по параллельным улицам. Магазины, расположенные в центре города, до сих пор закрыты. Некоторые из них были ограблены. Нужно отметить, что сегодня в город вышли, как вы уже сказали, патрулировать дружинники из металлургических предприятий компании «Метмест», совместно с милиционерами. Всего более 100 сотрудников комбинатов имени Ильича и Азовстали патрулируют сегодня Мариуполь. Дружинники и милиционеры не вооружены. При этом горожане, живущие в центре города, стараются реже выходить из дома. В пресс-службе городского совета сообщают о низкой явке учеников в мариупольских школах. Чем ближе школа к центру и баррикадам, тем меньше там учеников, отметили в пресс-службе в некоторые заведения на уроки пришли сегодня всего 10-20% учеников. Виталий. Дякую, Сергію. Сергій Бабаєв, журналіст із Маріуполя, телефоном про події в місті. У місцях проведення антитерористичної операції бракує харчів. Про це повідомив міністр аграрної політики і продовольства України Ігор Швайка. Через численні випадки мародерства продукти в деякі регіони підвозять буквально на БТРах під охороною військових. Водночас посівна кампанія в регіоні йде за планом. Аби допомогти харчами українським військовим, міністерство звернулося до асоціації аграрій. Вітається і приватна ініціатива допомоги воякам. Є дуже прийнятною і є дуже позитивною як матеріально, так і не в останню чергу моральна ініціатива, коли приїжджають бізнесмени, приїжджають жінки, приїжджають чоловіки, приїжджають окремими машинами або колонами на блокпости, допомагають як одягом, так і продовольством. Власне, нічого зайвого не буває. Без виборчих комісій, затверджених списків і облаштованих дільниць. Так, буквально у польових умовах напередодні відбувся так званий референдум у Донецькій і Луганській областях. Люди голосували просто на вулицях і навіть на автівках. Дива вуличної магії, псевдоплебісциту та його результати покаже Ірина Любич. 96% за та майже 4 проти. Такі буквально фантастичні дані псевдореферендуму оголосили сьогодні в Луганській області. На Донеччині не відстають. Попередньо підрахували, що марять незалежною Донецькою республікою 89% жителів регіону. Проти – лише 10%. У Центральній виборчій комісії кажуть, списки виборців псевдоплебісциту – виключно фантазії його організаторів. Вчорашні дії так званого референдуму проходили за якимись списками виборців, я відповідально заявляю, що на території Донецької, Луганської областей окружні дільничні виборчі комісії не отримали списки виборців з Державного реєстру виборців. Списки виборців там на сьогоднішній день немає. Окрім того, що друкували бюлетені безконтрольно на звичайних принтерах, невідомо також, хто і яким чином був обраний у так звані виборчі комісії. Фахівці додають, на Донбасі живуть генії математики, адже підрахувати результати так швидко просто нереально. Підрахунок голосів безконтрольний, спостерігачі, преса не допускалися. І навіть те, що так швидко оголосили і явку, і результати, фізично, повірте,
мені, яка людина 15 років займається виборами, порахувати таку кількість голосів так швидко неможливо. Щодо другого туру референдуму на Донеччині, самопроголошене керівництво ДНР ніяк не могло визначитися. Спочатку сказали європейським ЗМІ, що його не буде. Згодом російській пресі співголова уряду самопроголошеної ДНР Денис Пушілін начебто заявив про незалежність і попросив прийняти до складу Росії. Думки самих жителів регіону щодо вже проведеного плебісциту розділилися. Вже будь-що ми будемо віддільно. С Росії. Или хотя бы республика сначала, а потом уже в Росії. Вранье, ложь и провокация. А ви самі участвували в этом? Ні, конечно. Попри озвучені фантастичні результати так званого референдуму, реальної єдності серед населення Луганщини також немає. Я просто хочу, щоб не таке що. Я не хочу нікуди, мені тут не подобається. Мені подобалось 21 год. Я думаю, що в Росії не лучше, як мінімум не лучше. Мой муж за Россию. Я, например, как муж пойду, тоже может за Россию лучше. А может Украину. Я, если честно, не знаю. На Луганщині пішли ще далі. Тамтешні сепаратисти заявили про ймовірність другого туру референдуму, якщо цього захочуть місцеві жителі. Особо важливі життєві питання повинен обговорювати, опять-таки, весь народ на сьогоднішній день Луганської Народної Республіки. І якщо таке рішення буде, то, відповідно, воля народу буде приведена в дію. Попри те, що керівництво ДНР виявило бажання приєднатися до Росії, повернення екс-президента Віктора Януковича там не чекають. Напевно, хочуть прибрати владу до своїх рук, адже планують сформувати власний парламент, а згодом обрати і президента. Ірина Любич, Катерина Кундецька, Людмила Парасківа, новини, телеканал «Бізнес». На прямому зв'язку зі студією командир добровільного батальйону територіальної оборони «Донбас» Семен Семенченко. Добрий вечір. Що наразі відбувається в регіоні після так званого референдуму? На настоящий момент в Донецькій області перевороту. Та умірена частина руководства так званої Донецької республіки, з якою заігрували і співпрацювали місцеві власті, і які боялись тронути власті з Києва, була відсторонена от власти неким, вы знаете, есть такой Игорь Стрелков, он же Гиркин, он же Стрелок. И он воззвание свое издал о том, что если в течение 2 дней не будет очищена область от украинской армии, там, правого сектора, еще кого-то, то он начнет уничтожать все это. Этот раз. Ну, а остальное все по-старому. То есть власти как ничего не делают, так и не делают. Думаю, что сейчас начнутся полноценные боевые действия, но не только со стороны сепаратистов. Войска, я думаю, в это особо вмешиваться не буду. Я думаю, что будут действовать такие добровольческие объединения, как наши. Семене, чи очікуються зараз якісь провокації? Що зараз робить батальйон? Фактично почнеться гражданская война, я так подозреваю, в ближайшие пару дней. Ну, тут охраняем аэропорт, но, по сути, мы занимаемся тем, что, первое, помогаем частям ВВ сменять свои блокпосты, чтобы их не блокировали сепаратисты. Занялись отловом лидеров потихонечку. Разблокировались у меня воинскую часть, которой там мародеры занимались. И вообще, я хочу сказать, что все, когда вам говорят о силах сепаратистов, о батальонах «Восток», делите это на 10. Это все вранье, раздуваемое СМИ. Решить вопрос по Мариуполю можно за один день, без особой жертвы. То же самое и Донбасс. Вопрос только в желании и компетентности. Никто не хочет на себя брать ответственность. А второе, часть людей это выгодно. И третье, компетентность. Нет связи, разведки, координации между подразделениями. Но если команда будет, то те воинские части и части милиции, которые также все это задолбало, наведут порядок очень быстро. Дякую вам. Командир добровільного батальйону територіальної оборони «Донбас» Семен Семенченко телефоном про події в регіоні. Українська влада не визнає псевдореферендум на Донбасі. Зібрання 11 травня не має нічого спільного з волевиявленням, а про юридичні наслідки годі казати. Щоправда, один точно є – кримінальна відповідальність організатора. Анастасія Іванцова покаже, як на
Східну правову вакханалію відреагували в парламенті. Результати так званого референдуму в Донецькій та Луганській областях не лише незаконні, а й неправдиві. Спікер парламенту Олександр Турчинов заявив, на волевиявлення на Донеччині прийшли майже 32% громадян, а на Луганщині іще менше – 24%. Такі дані надали в Міністерстві внутрішніх справ. І це проти 75-процентної явки, оголошеної сепаратистами. Той фарс, який сепаратисти називають референдумом, є нічим іншим, як просто пропагандистське прикриття тих злочинів, страшних злочинів, таких як вбивство, катування, викрадання людей. Отож, повідомив Турчинов, таке волевиявлення не має юридичних наслідків, окрім одного. Цей фарс може нести тільки один наслідок – це кримінальна відповідальність для його організаторів. Та з владною верхівкою категорично не погоджується опозиція. Лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов закликав українську владу припинити антитерористичну операцію на Сході. Мовляв, вона перетворилася на каральну акцію проти мирних громадян. І заявив, у столиці недооцінюють і обурення Сходу, і наслідки учорашнього плебісциту. Там я сам проїхав кілька збирательних участків в Луганську, будучи там. Затем мне звонились десятки моих друзей, которые ходили, принимали участие в голосованиях. И говорят, такой подъем, который был на этом референдуме, был только в 2004-2005 году на выборах президента. Розв'язувати ж проблеми Донбасу мирним шляхом парламентарі готові. Та лише якщо там складуть зброю самі сепаратисти. А йти у них на повідку народні обранці не бажають. Розмовляти з терористами мовою референдуму – хибна ідея. Тим більше пробувати задобрити їх непродуманими і поспішними змінами Конституції. Реальною можливістю розв'язати проблему Сходу народні обранці вважають круглий стіл національної єдності. Його проведуть у середу, 14 травня, під егідою ОБСЄ. До участі запросили представників місцевого самоврядування Донецької та Луганської областей, діячів культури та науковців. Усіх, хто є авторитетами для жителів буремних регіонів. Анастасія Іванцова, Сергій Глушаков. Новини. Телеканал «Бізнес». Геннадій Кернес знову керує Харковом. Міський голова на лікарняному ліжку в Ізраїлі, однак вранці взявся до своїх обов'язків. Усі питання вирішує дистанційно, за допомогою телефону і інтернету. Стан здоров'я чиновника задовільний, однак процес повного відновлення може зайняти кілька років. Хто міг здійснити замах, Геннадій Кернес не знає, а його позиція залишається незмінною. Україна має залишитися єдиною, а Харків бути в складі України. Народного депутата Володимира Продівуса викликали на допит до міліції. Він має свідчити в справі про стрілянину у Сарненському районі Рівненської області. Конфлікт між місцевими жителями і півсотнею рейдерів стався 9 травня. Озброєні чужинці заявили, що беруть під свій контроль видобуток бурштину. У відповідь майже 2000 обурених селян після бійки вигнали рейдерів. Троє людей потрапили до лікарні. Затримано 16 учасників конфлікту і вилучено 15 одиниць вогнепальної зброї. На місці конфлікту знайшли візитівки народного депутата Володимира Продівуса. Хочу наголосити, поконфліктували якраз з місцевими жителями, які здійснювали незаконний видобуток бурштину. Події мали місце вночі, мали місце поза межами населеного пункту. От, і у мене, наприклад, є питання, що там робили в той час усі ті жителі. Стосовно прізвищ осіб, є таємниця слідства, на даний час її не слід розголошувати. Але Марда є серед викликаних на дату? Народний депутат є серед викликаних на завтра. Перебіг антитерористичної операції в Україні. Наш гість – військовий експерт Олексій Арестович. З ним говоримо детальніше про це. Добрий вечір. Добрий вечір. От головна подія, найяскравіша за ці дні – це Маріуполь. Що відбулося у Маріуполі? Які версії? Ну, в Маріуполі є кілька версій, як би, з обох сторон, і вони противоречиві. Так от можна з уверенністю говорити, що все почалося з совещання в обласному ВД. Когда начальник потребовал от своих подчиненных, начальник УВД, выполнять приказы там, центра, да, Киев, или командующего антитеррористической операции по борьбе с сепаратистами. Его подчиненные отказались это делать. По некоторым данным, он там применил оружие, призывая к порядку, да, или, может быть, при попытке его захвата и так далее. И начался такая вот колотнеча. Сепаратисты пошли на захват этого УВД. Это вооруженные люди, несколько десятков человек с оружием. В бой ввязалась батальон «Азов»,
милицейский, Нацгвардия, местная часть, и 72-я бригада, подразделение 72-й механизированной бригады, которая дислоцируется в Белой Церкви, а сейчас выполняет задачи там. И вступили с ними в бой. Основной очаг был возле здания ОБД, ну и по городу несколько очагов, когда блокировали БМП, там пытались там захватить военных и так далее, несколько очагов со стрельбой. И в результате попытка захватить была воинскую часть Нацгвардии, в результате там был бой, несколько погибших с обеих сторон. И данные очень разные, но по потерям мы можем судить о напряжении этого боя, да, что погиб начальник ГАИ города, погиб верный присяге, погиб замкомандира бригады батальона Днепро, кстати, который тоже там участвовал, который сформирован в Днепропетровске. Накал страстей был, скажем так, большой. Тобто Національна гвардія вгамовувала правоохоронців-перебіжчиків? Ну, я думаю, що там, да, в якомусь сенсі можна і так сказати. Да. Напередодні, в неділю, відбулася ще подія. Це псевдореферендумів багато було, однак основний, до якого була прикута увага преси, це псевдореферендум на Донеччині і Луганщині. Ми транслювали 2 тижні тому перемови російських диверсантів із своїми керівниками у Росії, вони сказали поставити результат за 89%. Ну і ось отримали результат 89,5 чи 89,05. Яке значення ось цих псевдореферендумів? Росія піде військами допомагати чи не піде? У Росії поки немає ніякої необхідності вводити війська. Вона може тримати групіровку, угрожати введенням військ. Але таке кількість бажаючих повоювати за Донецьку і Луганську республіку, завербованных диверсантов, там просто наемников, которые едут со всех сторон, из Крыма, с других частей Украины, из России и так далее, что они могут еще лет 10 воевать, пока не кончатся эти люди физически, а может быть и больше. Опять же, денег полно, потому что вся эта клика, которая удерживала здесь власть от Януковича до Захарченко, они по-прежнему, вернее, они снабжают, вся война ведется на их деньги, Россия даже денег особо не тратит. Просто Россия преследует свои внешнеполитические цели, да, определенные. И, судя по заявлениям партии регионов, которая сказала, что не признает этот референдум, 5-10, там уже началось там, 4-е дробление власти. Стрелков перебрал на себя полномочия, партия регионов там возмущается и так далее, скоро там будет не 2 власти, а 5 власти, 6 власти, то есть вот такое вот. Мы четко идем по сирийскому сценарию. Надо понимать очень просто. Что такое сирийский сценарий? Сирийский сценарий – это когда внешние страны, спонсоры, спонсируют боевиков с обеих сторон, и эти боевики там перемалывают друг друга в бесконечных боях. Бесконечных. Захватили город, отпустили город. Захватили город, отпустили город. Выход из этого сценария и со стороны Запада, со стороны западной части Украины будет много очень помощи и количество желающих повоевать. И наоборот, с востока и с восточной стороны тоже будет много помощи и желания перемалывать. Будут где-нибудь люди мочить друг друга по линии Харьков, Запорожье, там, Херсон. И надо понимать вот что, что эти хлопцы Донецкая и Луганская республика сейчас перебирают на себя властные полномочия, захватывают, устраняют конкурентов, им понадобится на этого там неделя, 10 дней, телеграф, телефон и так далее, и так далее. Соберутся и пойдут уже таранить Харьковскую, Запорожскую, Днепропетровскую области, бои будут уже там. Со стороны Киева антитеррористическая операция большей частью имитируется, хотя там есть реальные достижения, но и гораздо меньше, чем НАТО следовало бы. Да. В основном это воспринимается как властью в Киеве как боже ненужная потребность. Если бы МВФ не заставлял, народ не требовал, да, и логика там вот этих действий не требовала, никто бы ничего не проводил. Сидели бы, договаривались, как могли и так далее. Просто им противник шансов не оставляет. Они пытаются договориться, а противник в них стреляет. Поэтому как бы они вынуждены там что-то делать. Они бы с удовольствием не делали. Они экономисты, они не военные, и у них нет этого ни желания, ни способности этим заниматься. И хронически отстают. Конечно, там Альфа, Омега и отдельные подразделения героически воюют, но реально это все имитация. Как с той стороны, впрочем, как и с этой. Это пока на уровне бандитских разборок, стрелок, там, для того, чтобы выложить в Facebook это с обеих сторон, там, получить в этот сам. Нету там серьезной войны, кроме отдельных боев. Отдельно, там серьезная война еще начнется, потому что сотни тысяч подготовленных боевиков, их надо куда-то девать, они не могут сидеть на месте. Это псы, которые в таком случае оборачиваются против хозяина, если их не тратить все время на бои. И пойдут вперед. И начнется вот этот самый сирийский сценарий. Украинская власть тоже будет вынуждена принимать меры. Патриоты будут организовываться. И выход из этого сценария только очень продвинутые, активные реформы, кардинальные реформы, принципиально меняющие общество в положительную сторону, на той части Украины, которая находится еще под киевской властью. Тогда народ Востока сам по себе будет стремиться в эту светлую половину, да, и будет бороться против сепаратистов своими народными методами. А они очень быстро... Да, все а сотни тысяч боевиков, а где вы их взяли? Сотни и тысячи. Сотни и тысячи, да. Поки их сотни и тысячи. Да. Поки их сотни, и можно уже на тысячи считать примерно. Ну, от повідомлення в тих же соціальних мережах про те, що російські диверсанти відходять,
приходять і залишають місцевим боротьбу? Чи навпаки приходять? От чоловік з воєнним білетом, сотрудника воєнної розвідки Росії, лишившись цього воєнного білета і просто приїхавши як частне лицо, вже хуже від цього воювати не стане, а може навіть краще, що у нього обмежень тепер немає. Там полно, починаючи з наших спеціалістів, починаючи з нашого бувшого Беркута, там в Восточних областей, яким нікуди тепер діватися, да, і вони якби всі, там, да і зуб у них великий, вони всі там воюють, закінчують професіональними найомниками, не тільки з Росії, там, з інших країн СНГ. Ну, російських там казачков всяких і прочих, огромне кількість приїхати сюди повоювати, огромне. Да. Вони дійсно дійні люди, плюс оплата хороша для многих і так далі. В Криму на полігоні морської піхоти Росії діють курси двохнедільної підготовки всіх цих бойовиків. Вони готуються, перебрасуються. Судя по тому, що Ахметов об'явив о створенні добровольчих батальйонів, і тепер ці курси будуть ще й на Востокі непосредственно. Да. Так, у нас залишається зовсім мало часу до кінця. Ви буваєте безпосередньо на полі бою. Принаймні у Фейсбуку ви про це пишете. Минулого тижня пишете. Що ви там бачите? Ну, я вижу нову Україну, яка рождається вот в грязі окопної, да, в диму, грохоті і так далі. От над телевишкою, яка стоїть на горі Карачун на Слов'янському, між Слов'янським і Краматорським, розвивається український флаг. І от там в глазах цих воєнних видно, що це люди, які когда-нибудь предъявят очень длинный счет киевской власти за вот проведение этой антитеррористической операции, потерю Востока, за то, как она им на самом деле якобы помогает и прочее, прочее. Новые военные рождаются. Вы поймите, нас ждет судьба Израиля. Украина, имея Россию над собой, это вот как Израиль, окруженный арабами. Мы будем вынуждены постоянно воевать. Речь с этого момента и навсегда. Просто война будет переходить в горячую фазу или там в холодную. Но война спецслужб не прекратится никогда. Мы вынуждены становиться страной, где резервисты, где оружие в каждом доме, форма в каждом доме. Отличные спецслужбы, которые действуют и воюют. У нас просто нет выхода. Россия не успокоится никогда. Никогда. Это на десяток лет вперед. Дякую вам за розмову. Ми саме про це з вами поговорили до початку програми. Однак уже в наступних розмовах ми покажемо цей самий план, котрий озвучили поза кадром. Дякую вам. Дякую. Олексій Арестович, військовий експерт, був нашим гостем. Верховна Рада завтра допомагатиме Європейському Союзу спростити візовий режим з Україною. Парламент розгляне пакет законів для мандрівок до ЄС без обмежень. У другому читанні спробують проголосувати зміни до державної антикорупційної політики. Нових норм боротьби з корупцією вимагає узгоджений із Європейським Союзом план дій. Спрощення візового режиму України з ЄС обговорять на зустрічі Єврокомісії з українськими урядовцями. Саме це питання буде розглядатись вівторок в Брюсселі. І дуже важливо, шановні колеги, щоб ми з вами мали можливість в першій частині нашого сесійного засідання розглянути і підтримати ці закони. Європейському Союзу вистачило інтернету, аби не визнати результатів псевдореферендуму про незалежність Донецької та Луганської народної республіки. Євродипломати відмовилися сприймати голосування навіть як опитування. Єврореакцію зібрав Максим Дорошенко. На понеділок у Брюсселі було призначене засідання Ради ЄС. Дипломати з'їжджалися з різних країн, на різних автівках, у різний час, але з однаковою позицією. На запитання журналістів про так званий референдум в Україні усі відповідали як один. Незаконно, сфабриковано, не визнаємо. Завчасно політики не домовлялися, їх об'єднав інтернет. Референдум є незаконним. Хто бачив фотографії з дня голосування, включаючи ті, де вже передбачені результати, той не може сприймати це всерйоз. Принаймні ми на ці дані не зважаємо. Утім, і повз вуха донбаські псевдореферендуми Євросоюз не пропустив. Там певні, це голосування – спроба загострити ситуацію на сході України. Референдум – це один із кроків, які, очевидно, мають погіршити стан справ. Це спланована провокація одних людей і спроба віддалити інших, намагання збільшити непорозуміння між різними сторонами в Україні. Відповідальність за таку провокацію Європейський Союз покладає на Росію. Дії Кремля, що вже визнав результати псевдоволевиявлення, перекреслили усі попередні заяви Путіна. Щоправда, подвійна гра Москви Європу вже не дивує. Президент Путін сказав дві речі. Перше, що так званий референдум буде відкладений, цього не сталося. Тут, можливо, він скаже, що не контролює організаторів голосування. Але друге, він пообіцяв відвести російські війська від кордону. Цього не відбулося. Повинні судити Москву не за словами, а по справах. Ми це зрозуміли за останні кілька місяців.
За свої дії Москва відповідатиме. На засіданні Ради ЄС дипломати розширили адресні санкції проти Росії ще на 13 осіб та дві компанії. Перейти до обмежень вже проти конкретних секторів російської економіки Євросоюз обіцяє, якщо Москва й надалі перешкоджатиме проведенню президентських виборів в Україні. Максим Дорошенко, новини, телеканал «Бізнес». І поки ЄС вкотре лякає Росію, Москва фактично запровадила економічні санкції проти офіційного Києва. Сьогодні російський прем'єр Дмитро Медведєв доручив «Газпрому» запровадити для України авансову систему платежів за газ. Ця норма почне діяти завтра, тобто «Нафтогазу» виставлять рахунок за постачання до 2 червня. У разі неотримання коштів 3 червня надходження блакитного палива до України зупинять. Київ заборгував за російський газ 3,5 мільярди доларів, запевняють у «Газпромі». Долар відмовився дорожчати. Американська валюта заклякла на позначці 11 гривень 80 копійок. Щоправда, торги відкрилися із 12 гривень. Міністерство фінансів підрахувало сьогодні новий об'єктивний курс. 11 гривень, упевнений міністр Олександр Шлапак. Курс долара зараз на гривню вищий через події на Донбасі. Наприкінці березня міністр Шлапак мав ще оптимістичніший прогноз. Вартість долара тоді він оцінював по 10,50. Для збалансування по торговим потокам товарами і послугами для України достатній курс 11 в середньому по року. І ми вважаємо, що це той об'єктивний курс, який мав би бути. Гроші Міжнародного валютного фонду не пускають на стабілізацію курсу гривні. Перший транш лежить на рахунках Національного банку. Фінанси поки недоторканні, пояснили у Міністерстві фінансів. Минулої середи, нагадаю, Україна отримала 3 мільярди 200 мільйонів доларів. Їх використають згодом на розрахунки за боргами. Водночас у МВФ вважають, що Україна має всі шанси лишити слід у світовій економіці, адже конфлікт в Україні матиме серйозні економічні наслідки на міжнародному рівні. Криза з України може поширитися на інші країни та створити нові ризики. Про це заявила голова Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард в інтерв'ю німецьким медіа. Через це суми коштів, які схвалив МВФ для підтримки української економіки, буде недостатньо. У неділю в столиці пролунав перший дзвоник у так званій школі патріотів. Майже 2000 молодих і харизматичних лідерів з усіх областей разом шукали рішення, як об'єднати Україну. Допомагали їм експерти. Як саме готували молодих патріотів, покаже Антон Пшеничний. Лідер народної довіри та кандидат у президенти Ольга Богомолець розпочала підготовку нової генерації вітчизняних лідерів. За її ініціативи створюють школу патріотів, де виховуватимуть майбутню українську еліту та навчатимуть її керувати державою. Фахівці, які відвідали перше заняття, згодні. Країні дійсно потрібні нові та незаплямовані обличчя. Огромні проблеми в фінансовій і економічній сферах чекають Україну. Их надо решать. В рамках прошлой модели, прошлых механизмов эти проблемы решить практически невозможно. Поэтому необходимо новое лицо. Таких у школі патріотів зібралося майже 2000. Юнаки та дівчата приїхали з усіх куточків країни, адже хочуть та можуть брати участь у розбудові нової держави. Мы все сейчас находимся на пороге строительства новой страны, и все должны принимать в этом участие. Есть люди, которые уже знают какие-то предопределены какие-то уже шаги и стратегии, вот они должны с нами поделиться своим мнением, опытом и знаниями. Організатор заходу Ольга Богомолець каже, школа патріотів стане майданчиком, де досвідчені фахівці розвиватимуть у молоді не лише лідерські риси, а й вчитимуть процесів державотворення. Адже саме молоді професіонали мають із часом заповнити усі владні кабінети. І це державотворення стане основою нової політики і нової політичної сили, яка має об'єднати громадян з усіх регіонів України. Має об'єднати на принципах справедливості, чесності, гідності і відповідальності за власну державу. Кандидатка впевнена, зараз влада не здатна вибудувати ефективну взаємодію з громадою, адже парламентарі та урядовці зосередили всі сили на врегулювання ситуації, що склалася на сході та півдні країни. Якщо ми хочемо змінити систему відносин між владою і громадою в Україні, нам потрібно розуміти, що сьогодні відповідальність має взяти на себе громада, а не влада.
Ольга Богомолець сподівається, що проект допоможе привести у владу нову генерацію державних діячів. Не за гроші і не задля лобіювання інтересів олігархічних кланів. Це покоління політиків має прийти для служіння Україні і заради зміни системи влади. Антон Пшеничний, Максим Войтицький, новини, телеканал «Бізнес». На цьому у мене все. Максим Сікора в програмі «Хороший день» розбиратиме недільний фарс на сході на молекули. Гість ток-шоу Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва. 22-га телеканал «Бізнес».